Нова Каледонія залишається у складі Франції. Так вирішили жителі архіпелагу на референдумі. За попередніми даними, проти незалежності проголосували 58% населення. Нова Каледонія – це заморська територія у Тихому океані, якою Франція володіє вже 165 років. Про настрої місцевих жителів – Аліса Орлова. Чарівні пляжі, одна з найбільших у світі лагун та значні поклади нікелю. Це французька заморська острівна територія Нова Каледонія, розташована в Тихому океані за 20 тисяч кілометрів від Франції. Ці острови відкрив ще Джеймс Кук у другій половині 18 століття. Майже сторіччя потому Франція оголосила їх своїми. Сьогодні жителі архіпелагу вирішували залишитися у складі європейської країни чи стати незалежними та йти власним шляхом. Усе заради майбутнього нашої країни. Це виняткова прекрасна можливість. Багато країн навіть мріяти не можуть про таке. Тож ми просто повинні голосувати. Дуже жаль, що багато людей не переймаються цим референдумом, адже ми готувалися до нього 20 років. Попри заклики націоналістів покласти край колоніалізму, більшість жителів не підтримала ідею повного суверенітету. З невеликою перевагою, 58%, перемогли прибічники того, щоб Нова Каледонія і надалі залишалася у складі Франції. Президент Еммануель Макрон привітав таке рішення та висловив надію на гармонічне співіснування архіпелагу у складі європейської країни. Виборцям було дозволено зробити власний вибір з повним усвідомленням фактів про відносини Нової Каледонії і Франції. Більшість з них проголосувала за те, щоб архіпелаг і надалі залишався французьким. Я маю сказати, як я пишаюся тим, що ми зробили цей історичний крок і залишилися разом. Це друга спроба для Нової Каледонії відокремитися від метрополії. 20 років тому тут уже відбувся референдум про незалежність. Тоді більшість висловилися проти. Цього разу також не пророкували сенсації. Результат референдуму був очікуваним. Усе буде добре, я не хвилююся. У понеділок ми будемо жити, як і раніше. Це ж не війна, чого боятися? Серед переваг противники незалежності називають наявність європейського паспорту, французьку освітню систему та майже 1,5 мільярда євро щорічної допомоги від Парижа. Прихильники відокремлення, втім, обіцяють не зупинятися. Якщо не зараз, то через 2-3 роки ми все одно переможемо. Наша молодь готова. Усе заради них. Аліса Орлова, Катерина Кравець, подробиці телеканал Інтер.